Ти мене грабиш, блядь! Що ти грабиш, сука? Грабителю! Грабителю! От давай передаси колеснику, Вілкуляки, колеснику і Петі. І Петі, передавай. Заявлення. Заявлення. Вони знімають. Заявлення. Да-да. Алло. А? Він требує денег, суму, яких я не можу, не, колесник требує суму, в большому крупному розмірі. Я, блядь, зараз нарисую вон з мого двору. Ширина яка буде? Вон з двору могу. Ширина? Ширина та вон, я тобі дам ширину. Так вам во двор ніхто не заходить, ви ж видите. Алло, алло, нападіння на старуху, нападіння на старуху. Я прошу політичного убежища у Путіна. Політичного убежища у Путіна, я прошу. Я прошу, я замерзну. Інвалід со мною, інвалід проживає психически больний. Так як я успокоюсь, вони здіваються. Вони здіваються. Вони здіваються. Пошли нахер всі отсюда. Я тобі, блядь, дам отсюда, я тобі трогну ёлку. Я тобі за ёлку забуду резко зубами і горло. Вон нахер отсюда, падло. Щоб ти, блядь, не добра, тобі не путя не було. Рило тобі мозги твої дітям, блядь. Да, отсюда. Алло. Все хорошо. Об'їжджай. Прекратіть це безобразие. Прекратіть, я прошу, безобразие издевательство над старухой. Прекратіть! Пацани, в бронежилетах приїхали. Ви його знаєте. У мене больна людина тут приписана. Ранений за вані стануть. Хай прекратяться безобразие. Пенсія 1400. Може, должна бути. Дала субсидія нам. Вони требують 6 тисяч за якісь. Мене не за якусь задовженість, що ми довжні якісь 2 роки назад. Валі 3 роки назад довжні. Не трогай забор, я сказав, не підходь до забора. Це моя недвіжимость. Не підходь до забора, вон нахер. Батьки у вас є? Не вижу смисла розмови. Вашим батькам будете. У мене дом в аварійному состоянии. Що ви будете робити, як батькам вашим? Моїм не будуть відрізати. Вони платять все справно, да. Коля, йди сюди, від забору. Іди позови ковбасу у Валю, позови. Позови уповномочену, Олег, іди позови уповномочену. Вон від забору нахер. А як з собаками собачі, собаками собачі ти? А чого ж тобі жива? Побрати, що? Погроза вбивства? А ти що, заморозить мене хочеш, папа? Ти заморозить мене хочеш, а зачем ти обрізаєш раз людині? А чого ви не плачете? Чим я буду топити, блядь, папа? Він нічого не обрізає. Я не обрізаю нічого. Дивіться, за дотриманням громадського порядку. Моя мати стила, вона була уповномочена, блядь, вона учительницей була, учила таких людей повиучила. А ви, твари, що робите? Уничтожаєте народ, да? Геноцид української нації. Не в коїм случаї. Геноцид. Як ти? А що ти робиш? Ти заморозиш, я замерзну. Я приїхав, щоб не отрималось порядок. Замерзне людина. Замерзна людина. Замерзне людина. Все, буде замерзати. Бабка, що я купила дом, замерзла на дивані, замерзла без газу, замерзла. Що ви робите? Прекратіть. Прекратіть, хуже Сталіна. Ви хуже Сталіна, хуже Сталіна. Куди платить? Куди? Януковичу ми платили 72 копійки. Що ви требуєте? Ми воно нереально, заоблачні. Ви не вище Бога, пойміть, ви не вище Бога. Ваші діти будуть теж унижені, ви будете на пенсії. А що, мої діти будуть унижені? А що ж далі буде? В смислі? А чого унижати моїх дітей? А то, що українці, ви не жиди. А ви скажіть, будь ласка, ви навчите на ПНД не состоїте? Та не треба мені ПНД, дурочку, косити. Та я вас просто запитую, може ви навчите на ПНД состоїте? А ви не состоїте? Ні в коїм случаї. Вас провіряли всі? Кожний рік. Ви що, оканчили, що ви робите поліцаєм? Юридичний. Поліцаєм, знаєте, що таке було? Юридичний закон. А ви знаєте, коли поліцай був? Не треба мені знати. Не треба, не треба. Ми боялися кіно дивитися по поліцаю. А ви назвали себе поліцаєми. Отойди! Не перешкоджайте діяльності. Я за йолку. Отойди з моєї території. Отойди з території. Ваша територія знаходиться за забором. Ваня, дай зажигал. Дай зажигал. Алло, алло, тут убивають, приїжджайте, убивають поліцаї мене.
Кривий Рог убивает, мені 65 год завтра. Мені завтра 65 год. Представь, в одно время родился. Да, в один день. 31 июля, да. Мне тоже завтра. Мене убивает полиция. Приїдьте, як Первомайські убивають. Вони дом розвалюють, мене фундамент валиться. Троянд. Троянд 10, город Кривий Рог. Троянд 10. Да, Кривий Рог. Что-то не хватает. Беспредел, прекратить беспредел. Прекратить беспредел. Колесника сюда, постановление суда, суда. Решение суда немає, колесника немає. Да. Поліція угрожають. Вони да, пихають від забору мене. У мене дом рушиться, мені не буде де жити. Вони фундамент розрушають екскаватором. Приїдьте розрушенням дома, і щоб я не дотримав, вони від забору мене відталкують. Вони відталкують від забору мене. Та визовіть власть, є вже власть кінець-кінців. Хто-небудь є. Мені плохо, визовіть мені скору. Мені плохо, визовіть, вони роздіваються, вони б'ють мене. Приїжджайте сюди. Виїдьте нормально, виїдьте, як до власть сюди прийшли. Власть є в Україні, да, нема да, власть в Україні. В машині, візьміть. Все, що є, там 4, кстати, бери всі. Політичне убіжище Путіна требує. Так защитіть мене, чому Україна не захищає мене? Чому Україна не захищає? Вони від забору мене відталкують. Не знаю я їх. Відталкують, ну да, за рукою тронувся, відталкує від забору. Він троє мій забор, в мене рушиться дом. Вони з екскаватором, я буду під кош бросати. Я сказала, я брошу під кош, тільки не прийде, та нормально. Власті? Власть прийшліть, власть сюди прийшліть. Немедленно власть прийшліть сюди. З кого вона розмовляє? Є власть в місті, але немає власті. Ілля Махновщина вас. Вас Махновщина? Махновщина, власті немає. Я зараз оболю з керосином. Я сказала, я зараз зроблю. Хай дотронуся, я оболю з керосином. Я відходжу. Поліція ваша, 20 чоловік приїхало, 20 чоловік. Вони хочуть рити. Вони відталкують до забору, обтягнули лентою, обтягують від забору. Вони обтягнули забор лентою. Тут ёлка в мене, 30 років я посадила голубу ель. Вони ёлку будуть рити. Приїдьте, пожалуйста, власті кого-нибудь. Да, під ёлкою я ворий. Я посадила ёлку. Ну а що вони роють під ёлкою? Поліція з оргазом. Я зараз винесу топор, буду рубати, блядь. Я буду рубати всіх подряд. Хто такого-то зарубаю все равно. Черненко Лариса Павловна. Я зарубаю все равно кого-то. Какой? Да. У нас труба не Советского Союза законна. Никто не як це говорить. Ви хочете? Нехай, не уничтожай мене. Я буду бороться, а якщо буду мене уничтожати, я буду бороться. 31 июля 53-го року. Ви можете прописати документи, правильно? Ну, договор буде. Будь вони проклята там власне. Петя, то є жити будь проклята. Ви ворвалися, я скажу так. Ворвалися, поставили закон на пломбу, поки ніхто не їде. Отойди від мого забору, блядь. Отойди, моя ёлка! Отойди, моя ёлка! Отойди, моя ёлка! Уберіть руки! Уберіть руки! Руки уберіть! Уберіть руки! Забирайте! Не трогайте! Коля, снимай! Ломайте ее руки! Никто не трогает! Все успокойтесь! Заберите, мужчина, заберите. Заберите. Да ничего. Держите дистанцию. Коля, фотографируй, Коля, фотографируй. Коля, моя ёлка. Моя ёлка. Фиксация, не переживайте. Моя ёлка. Моя ёлка. Моя ёлка! Отойди, забери ее! Потому что она хватается за оружие! Забери, потому что будет применена физическая сила! Забери, потому что еще раз! Еще раз вы дотронетесь за оружие, будет применена физическая сила! Держите дистанцию! Дистанцию держите! Держите дистанцию, я сказал!
моє. Забирайте маму твою. Ваня, забери. Я живу на станцію. Ваня, забери Лев. Трогай. Ви ж не видите, що у нього плохо, у нього нервоз. У нього нервоз, ви ж не розумієте, що ви робите. Мам, не трогай. Ну, вони ненормальні. Нічого не трогай. Я не зробила, що ні, власне, все, кінець. Я куплю, я куплю. Все, я куплю. Ще помню, 15-го мене забрали в це АТО сраное. Я клянусь, я куплю. Вони, все, сука, я колесник. Тварі, я колесник людей выстрелю. Перестріляли, сука, сколько. Що ти зробиш? Нема власті. Що ви їх дикарі? Все. Ну, Ваня, сфотографируй. Та хтось сфотографировав на звичайній ногі. Олежик, іди в хату. Та ну куди? Не тронуть мене. Та ну як я на руки? Ніхто, я ёлку не дам. Руки крутять. Ёлку вашу ніхто не трогає. Я ёлку не дам. Та ёлку вони не будуть трогати. Вона корні. Корні ёлки. Ні, я не дам. Вона не в себе. Що ви? Заберіть её домой, якщо вона не в себе. Отойди. Заберіть её домой, якщо вона не вменяема. Заберіть домой і всё. Сам ти не вменяема. Отойди від мого забору, не ложи руку на забор. Убери руку з забору. Вони, ну що, у них робота така. Убери руку з забору. Хай визовуть власть. Хай вилку. Нема власті, вилку нет, нікого нет. Хай визовуть власть. Мама, все, він отдыхать. Нема власті, все, беспредел везде. Что ты не знаешь, не бачишь, что делаешь. Сердце. Видишь, что делаешь. Да, что робишь. Беззаконие, что ты зробишь, мама? Скоро, Михаил. Все, царь есть, нема власть, есть царь. Все. Царь Порошенко есть, все. Скоро приступ сердечный, мене міліція б'є. Приступ, поліція б'є, мене приступ 65 років. Троян 10, неплохо, неплохо, Троян 10, неплохо. Да, поліція 10 чоловік мене б'є. Б'є, б'є 10 чоловік. Ні, ну правда, я не б'ю. Троян 10, визов серце погано, у мене давлення високе. Черненко ось забув, ладно, йди до Олега. Йди до Олега, йди до Олега, йди до Олега. Будь ви трижди Богом прокляті. Будь ви трижди Богом прокляті. Боже, клянусь тобі, Боже, Господи. Будь, Боже, поможи, хай вони будуть прокляті, Боже. Боже, не зліпи. Що говориш? Боже, поможи, будь ви прокляті. Ні, ні, ні. Будь ви трижди Богом прокляті. Давайте скоріше. Будь ви прокляті. Скоріше, пожалуйста. Да, Костя. Да, да. Да, мы у нас сейчас тут ОГП небольшое. Мы на Долгинцево. Куда вы пошли? Как назад? Куда вы пошли? Хорошо, давай я освободимся, я наберу, потому что у нас тут сейчас движуха небольшая. Все, все, ага, давай. Все, держите дистанцию. Ложан, держите дистанцию. Держите дистанцию, не подходите. Мужчина. Стреляйте. Сынок, я тебя прошу, блядь, по-хорошему. Видит на 10 метров, я уже сказал не одно раз. Пизда тебе, дурень, блядь. Не надо угрожать. А я не угрожаю, я же ему сказал. Я понимаю, все. Все, держите дистанцию. Все. Успокойтесь, оно ничего не изменится. Успокойтесь, все. Все равно туда же прошу. Какая разница? Господи, поможи. Я тебе сказал, блядь. Чтоб они, блядь, были прокляты. Нет! Чтоб вам не заглушили. Все, пиздец. Чтоб вашим детям не было. Чтоб вашим детям не было. Чтоб вашим детям не было. Не пройти туда, успокойтесь. Все, мужчина, успокойтесь, успокойтесь. Что, тварь, что, тварь. Ничего не измените, успокойтесь. Изменим, изменим, власть будет. Хорошо, без проблем. Без проблем, власть будет. Не трогай, не трогай. Вот они молодые, дурные, не надо. Успокойтесь. Руки я прошу, руки. Вы сами провоцируете конфликт, мужчина. Я руки не поднимаю, блядь. Мужчина, успокойтесь. Здесь проводится в данный момент земельная работа. Пошли. Он не опасен. Там труба находится. Я куплю, не могу. Успокойтесь. Успокойтесь. Мужчина, успокойтесь. Не надо. Дай мне пройти. Успокойтесь. Здесь территория с обмеженным доступом. Проводится работа. Будьте ласкавы, не перешкоджайте деяльность. Не трогай.
бедный пацан. Смотри, потому что он неадекватный. Успокойтесь, будьте любезны. Я вас объективно прошу. Вы можете об этом все решить в судебном порядке. Обратиться в суд, если...